Вітаю на ТВ, це «Історії світу». Я Юлія Куценко. Як завжди цього часу запрошую у подорож планетою. Ми познайомимося з прихованими, але часто визначальними особливостями життя різних країн. Перша зупинка у Лесото. Це держава анклаву, розташована всередині свого єдиного сусіда – Південно-Африканської республіки. Не дуже вигідна позиція, якби не одне але. Саме Лесото є основним постачальником води у Південній Африці. І все це завдяки проекту «Lesotho Highlands Water», який приносить немалі гроші у бюджет і також виробляє майже всю необхідну електроенергію. Село Мапаленг ховається у високогір'ї Лесото. Близько 600 місцевих жителів розводять худобу і займаються сільським господарством. Попри значну висоту і часті дощі, цей регіон є доволі незаселеним. Тут дуже мало доріг, а місцеві жителі пересуваються на ослах та конях. Село розташоване неподалік одного з найбільших озер в Лесото. Втім, так було не завжди. Адже колись через цю долину протікала тільки маленька річка. У 90-х роках минулого століття в рамках проєкту будівництва дамби КЦ в долині поблизу Мапаленга звели 185-метрову стіну. Це штучне озеро простягається у довжину на 50 кілометрів і є основним постачальником чистої води до сусідньої ПАР. Окрім того, завдяки йому Лесото отримує екологічно чисту електроенергію. Ця дамба є дуже ефективною, тому що в Лесото випадає багато дощів. Вода потім спадає з кожної скелі. У цю долину впадає дуже багато річок. Окрім того, тут тече найбільша в Південній Африці ріка – Помаранчева. Тутешню воду отримує південноафриканська провінція Гаутенг, розташована за 600 кілометрів звідси. У Йоганнесбургу випадає мало дощів, тому воду ПАР купує Лесото. Потоки води розподіляють у центрі керування. Через дамбу вам не потрібно висушувати ріки. Поселення, які розташовані внизу дамби, використовують воду для виробництва цегли. І таким чином вам не потрібно повністю перекривати потік води. Лікетсенг Мотібі працює також у компанії, яка керує дамбою КАЦЕ. Вода – це один із найважливіших експортних товарів Лесото. Окрім того, це дуже прибутковий проект. Найбільша користь від цього проекту полягає у тому, що ми виробляємо електроенергію для цілої країни, а воду потім продаємо до південноафриканської провінції Гаутенг. Щомісяця Лесото отримує в середньому 13 мільйонів малуті. Разом із інженером та бісоколонами пішли на кілька кілометрів вверх за течією. Біля входу до кілометрового тунелю він розповідає нам про одну з найбільш вражаючих особливостей цього проекту. Це збірна вежа. Саме звідси і починається перекачка води. Вона має завишки 100 метрів. А під нами розташований тунель, який сполучає озеро з гідроелектростанцією Муела. Саме тут ми виробляємо для потреб країни 72 мегавати електроенергії. Вода тече 60 кілометрів по тунелю, який прокладений у горах. Система відтворює природний пейзаж, а тому економить енергію. Щоб повторити шлях води на поверхні, автомобіль долає удвічі більшу дистанцію. А тут працює Чабане-Чабане. На електростанції Мала він працює начальником зміни. Для того, щоб забезпечувати Лесото електроенергію, електростанція працює цілодобово. Великий турбінний зал, в якому знаходяться генератори, Чабане перевіряє щодня. Там унизу тепло і волого. Лесото майже на 100% використовує екологічно чисту електроенергію, а тому вуглекислий газ тут в повітря майже не викидають. І поки це змінювати не збираються. Проект станції дозволяє виробляти 72 мегаватт електроенергії. А це значить, що додатково нам ще потрібно десь 50-60 мегаваттів. Але якщо ми збудуємо ще один тунель такої ж потужності,
то Лесото матиме більше електроенергії, ніж їй потрібно. За секунду з Лесото до Партича 30 тисяч літрів води, яка так потрібна людям і промисловості. Серед тих, хто її отримує, муніципалітет Емфулені, в якому мешкає близько 1 мільйона людей. Емфулені став зразком дбайливого використання води в пар. Тут щодня працює дуже багато майстрів, адже близько 2/3 води з Лесото втрачається через підтікання та пошкодження труб. Цей проект отримує майже 1 мільйон євро від компанії Public Private Partnership. Використовувати нові технології допомагає ціла команда фахівців із Німеччини. Інколи протікань буває дуже багато, і це наша найбільша проблема. Для того, щоб усунути навіть найменші протікання, ми повинні працювати майже цілодобово, тому що, згідно з державною політикою, навіть одна краплина води – це вже дуже багато. Щойно у Південній Африці навчаться дбайливо використовувати воду, це допоможе зекономити мільйони, адже тоді не потрібно буде будувати нові дамби. Бути студентом або школярем – заняття приємне і не особливо обтяжливе. Звичайно, якщо не брати до уваги сесійні тижні. Проте, якщо ви живете, наприклад, у Бангладеш, все може бути значно складніше. Наприклад, якщо до вашої школи треба йти немало, небагато – 32 кілометри. У наступному сюжеті ми познайомимося з кількома учнями, які опинилися у схожій ситуації. Але їхня громада проявила кмітливість і збудувала свій власний навчальний заклад. Розповідає Сахават Літон з ІТВ. Ці молоді чоловіки ходять по будинках, збираючи пожертви на підтримку новозбудованого ABCK-коледжу. Більшість людей залюбки підтримують цього, вважаючи це багатообіцяючою ініціативою. Коледж Мадаріпур розташований за 32 кілометри. Щоб добратися туди, потрібно спочатку йти пішки, потім їхати тук-туком, після цього автобусом і нарешті рікшею, чи знову тук-туком, або ж іти пішки. Тож ми створили комітет, до якого входять члени молодіжного клубу Набаджаграта, та одразу ж вирішили відкрити коледж. Ми не змогли відкрити коледж власними зусиллями, тому почали збирати пожертви та залучати селян. Селяни допомагають коледжу також і по-іншому. Його відкрили в поселенні Калагачі-Чаугаді в районі Мадаріпур у 2006 році. У його назві використали ініціали 9 поселень цього регіону. Усі жителі, як чоловіки, так і жінки, підтримують коледж своїми пожертвами і працею. Ми завжди думаємо про те, що можемо зробити для коледжу. Згідно зі статусом, кожен студент має платити за навчання. Але тим, хто не може заплатити, ми допомагаємо за рахунок пожертв від місцевих жителів і молодіжного клубу. Коли коледж відкрили, у ньому навчалося 86 студентів. Зараз тут вчиться понад 250 студентів і працює 11 вчителів. Тут вже бракує класів та обладнання, одначе іспити здають поки що всі студенти. Наші результати значно краще, ніж в інших коледжів цього регіону. Випускні екзамени здають усі студенти. Наші вчителі дуже дбайливі, вони нас підбадьорюють, та тому ми і отримуємо гарні оцінки. Я допомагаю їм готуватися до екзаменів та працюю з ними додатково. Потім вони показують чудові результати на екзаменах. Студенти мешкають у кількох гуртожитках, а тому можуть приділяти більше часу навчанню. Щоб покращити якість навчання, я відкрив гуртожитки. Гадаю, це був дуже важливий крок. Попри те, що наш коледж значно новіший за всі інші коледжі в цьому регіоні, якість освіти тут дуже гарна. Директор дбає про нас як батько. З його допомогою і підтримкою нам значно легше зосереджуватися на навчальному процесі та навчатися. Нам не потрібно марнувати час на інші речі.
своїм існуванням коледж завдячує місцевим жителям і їхній допомозі. Він не отримує державну допомогу, а працює виключно завдяки ентузіазму, підтримці та місцевим жителям. Ми завжди намагаємося дати своїм дітям кращу освіту та краще майбутнє. Місцеві мешканці ставляться до нас дуже добре та допомагають вирішувати всі наші проблеми. Разом із членами комітету ми збираємо рис. Після цього ми продаємо його на ринку. А отриманими грошима платимо вчителям зарплатню. Це молодіжний клуб на Баджаградах. Коледж виник завдяки мрії кількох його молодих та амбітних членів. Селяни допомагають виконувати різну фізичну роботу. Вони копають землю, дають нам дерево, бамбук і листкову сталь для даху. Ось так ми маємо те, що маємо. Сподіваюся, що наш коледж зможе змагатися із такими відомими навчальними закладами, як коледж Дака та Нотр-Дам, і дати нашій країні багато освічених людей. Після першого курсу від нас пішло багато студентів, але зараз зайде не так багато. Нас люблять, поважають і підтримують усі жителі цього регіону. Коледж у такому маленькому поселенні – це досить незвичне явище, але він подає приклад усій країні. Для того, щоб світло освіти сяяло і далі, йому потрібна ще й допомога держави. У великих містах свої власні проблеми, як от нестача ігрових майданчиків або свіжого повітря. Жителі Москви нарікають, що їхні ігрові майданчики вже давно застарілі. Саме тому інженер Андрій Сальніков вирішив збудувати дерев'яний майданчик на тему народних казок. Діти його полюбили. Єдина складність – інші москвичі хочуть закрити його, вважаючи, що він не відповідає стандартам безпеки. Розповідає Дар'я Пушкова з Russia Today. Це російська народна казка. Ось у цьому будиночку мешкає стара баба Яга. Щойно тут приземлився Кощій Безсмертний, а на цих незвичних гойдалках можуть кататися навіть діти, які тільки нещодавно навчилися ходити. І створив цей дивний світ ось цей чоловік. У мене троє дітей маленьких, і мені було цікаво, щоб вони на вулиці могли розвиватися. Вони могли вийти з двора і нікуди не ходити. Не шукати там приключення. Він створював це протягом 4 років, аж раптом розгорівся скандал. Деякі місцеві жителі кажуть, що майданчик небезпечний для дітей і звертаються до місцевої влади з проханням стерти його з лиця землі. Маємо теж кілька жалоб і кілька возражень зі сторони наших жильців, які теж не удовлетворені цими конструкціями. Люди, які підтримують Андрія, кажуть, що скаржаться лише ті, хто не любить дітей. Майданчик стає дедалі більш популярним. А де ж інакше вони зможуть гратися? Нам дуже подобається. Ми ходимо з сусіднього, ми не тут живемо, ми живемо рядом, і нам дуже подобається. Я не хвилююся. Я вважаю, що металоконструкції такі ж опасні, як і не менш опасні. І за такими дітьми, звісно, треба слідити. Везде однакові горки. Ну, ми прокатились з горки. Ну, раз. Ну, 10 раз максимум, ну і все. Ну, на качелях немножко. Ну і все, а далі-то? А машина все-таки тролейбусна гра, корабль – тролейбусна гра, як не крути. Ребенок тут вже ігру придумує, і роль якусь вони збирають. Літні люди сильно хвилюються, коли ставлять дітей на каруселі, на яких ті можуть бігати, адже більшість із них вони просто виготовлені із заліза і виглядають дуже небезпечно. Через те, що на кону стоїть життя дітей, фахівці вважають, що це питання потрібно вивчити дуже ретельно. Але сьогоднішні закони не можуть на 100% гарантувати, що дитячий майданчик буде безпечним. Зовсім нещодавно від травм, отриманих на гойдалці, яка не відповідає вимогам безпеки, загинула 5-річна дівчинка. Поки добровільна система сертифікації, к сожалению, или, скажем так, требования добровольного применения по безопасности этого оборудования работают неэффективно. Порівняно із іншими куточками Росії, де заіржавілі гойдалки і зламані каруселі є доволі звичною річчю, Москві дуже пощастило. Втім, знайти відповідальних за дитячі майданчики тут не так вже й просто.
сказать, ответственность, то есть муниципальное образование и конкретно чиновников, кто ответственен, каждому должна быть информационная табличка. Одначе до цього ще дуже далеко. А якщо говорити про дерев'яне царство у маленькому московському дворі, то місцева влада сказала, що не руйнуватиме його. Майданчик пообіцяли відремонтувати згідно зі стандартами безпеки. Місцеві жителі сподіваються, що ремонт не буде настільки радикальним і не знищить російський дух. А тепер час перевірити, що ж ми їмо або що нам варто їсти. Ви знаєте, які продукти містять залізо, мідь, магній і цинк, а також багаті на клітковину та протеїни? Якщо скажете, що це комахи, то матимете рацію. У деяких регіонах Мексики комахи вже протягом століть входять до традиційного раціону. Кореспондент нашої партнерської студії Pueblo TV Фернандо Мендоза вважає, що їсти комахи не лише корисно для здоров'я, але й допоможе нашій планеті. І пропонує аргументи, які мають усіх нас переконати. Борючись із голодом, ООН шукає цікаві альтернативи, однією з яких можуть стати комахи, адже їх багато і вони дуже поживні. Згідно зі світом продовольчої і сільськогосподарської організації ООН, комах їдять близько 2 мільярди мешканців Землі. Ними вони поповнюють рівень протеїнів і мінералів у своєму організмі. Зараз ми знаходимося у поселенні Сан-Хуан-Рая, яке назване на честь шанованого в цих краях святого Хуана. А слово «Рая» означає «кордон», тому що ми знаходимося на кордоні штату Оахака. Ми хочемо поглянути, що для нас приготувала природа. Мешканці цього неродючого регіону навколо Запотітлану в С'єра-Негрі, штат Пуебла, досі їдять комах саме так, як це робили їхні пращури. Ця комаха називається хеммімптера. Вона має унікальний смак і мешкає на мескітових деревах. Представники продовольчої і сільськогосподарської організації ООН кажуть, що комахи майже не виділяють гази, через які виникає парниковий ефект. І вони можуть їсти навіть те, що люди вважають сміттям, компостом або гноєм. На цьому мескітовому дереві ми можемо побачити кокопачу. Комах такого розміру можна їсти. Якщо ви любите гостру їжу, то можете приправити її соусом із перцю чилі. На цей харчовий продукт нам потрібно звертати більше уваги. Одначе сьогодні більшість людей відчуває до цього продукту огиду. Вони вважають його потворним. Сезон збирання кокопач або кучаманес, як їх називають, припадає на квітень-травень. Вони можуть виростати до 5 сантиметрів у довжину. І їх можна їсти разом із багатьма фруктами та екзотичними традиційними стравами. Ось приклади типової страви в Сан-Хуан-Рая. Сік помаранчевої і червоної пітахаї. З цих фруктів також можна виготовити смачне желе. Ми нарізаємо серединку, а шкірку використовуємо як формочку. Ці комахи багаті на залізо, мідь, магній, фосфор, селен і цинк. Окрім того, в них багато клітковини, і вони є справжньою харчовою альтернативою. Тепер летимо до Єгипту, а саме на Синайський півострів – одне з найкращих у світі місць для дайвінгу. Арабська весна та подальша політична нестабільність стала справжньою бідою для туристичної галузі. І тільки зараз, через 2.5 роки після повалення Хосні Мубарака, туристи починають повільно повертатися. І вони вважають, що тутешнє підводне життя стало ще цікавішим, ніж раніше. Теплими водами Червоного моря милувалася Аня Кох. На дні Червоного моря існує барвистий і зовсім інший світ. Тут мешкають корали, восьминоги і риби-леви. Спускаючись сюди, дайвери хочуть побачити різноманіття життя у глибинах. Узбережжя Синаю – це рай для туристів. Окрім того, воно є джерелом доходу для таких туристичних міст, як Дахаб, де працює безліч дайвінг-курсів. Підводний туризм – це прибутковий бізнес. Дайвінгом тут можуть займатися як новачки, так і бувалі дайвери. Плавати під водою тут дуже добре, через гарну видимість.
Тут майже немає течій, а умови немов у басейні. Це просто неймовірно. Тобто це ідеальні умови для дайвінгу. Багато районів Синайського півострова вважають найкращими у світі для занять підводним плаванням. Тут тутешнє підводне життя є просто суперовим. Риби тут дуже багато, а всі ці місця відрізняються одне від одного. Це просто чудово. Дайвінгом я займаюся півроку і тільки на Червоному морі. Але мені подобається. Я відпочивав тут протягом 3 тижнів, а через 2 місяці приїхав знову. Зараз я тут вже 2 місяці і постійно плаваю під водою. Туристи – це одне з джерел прибутку для Єгипту. Один із 8 місцевих жителів працює у туристичній галузі. Одначе під час заворушень багато туристів тримаються подалі від Єгипту. Їх лякають новини про протести, заколоти і вуличні сутички. Багато шкіл дайвінгу досі залишаються без роботи. Політичні проблеми найбільше зачепили саме туристичний сектор, який тільки зараз почав поступово оговтуватися. Ми досі працюємо, і до нас постійно приходять люди. Червоне море приваблює до себе людей зі всього світу. До нас приїздять американці, європейці, азійці. Робота є, але не стільки, як до революції. Десь на 50-60% менше. Але Каїр зі своїми проблемами знаходиться далеко від Синайського півострова. А тому в Дахабі гості почуваються порівняно безпечно. Деякі навіть приїжджають до Єгипту в знак підтримки, коли вона дуже потрібна. Не думаю, що не приїжджати сюди – це гарна ідея, адже таким чином ми допомагаємо місцевим жителям. Це політика, тому ми не знаємо, як це все вирішити. Представники туристичної галузі сподіваються, що число туристів незабаром виросте до того ж рівня, що й до революції. Одначе природоохоронці раді таким змінам, мовляв, вони допомагають відродитися екосистемі. Тут почали рости корали, та й риби стало більше. Дайвери кажуть, що підводний світ у Дахабі зараз навіть кращий, ніж раніше. На сьогодні це остання історія світу. Дякую, що були з нами. Сподіваюся, у новому році усі ми вирушимо у самостійну подорож планетою. А поки, рівно через тиждень, знову запрошую вас у спільну мандрівку. І тим часом ще трохи цікавенького. До зустрічі! Slipping, slipping, slipping into the future. Time keeps on slipping, slipping, slipping.